Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині у всіх 5 округах обрали нардепів до Верховної Ради України, там опрацювали 100% електронних протоколів. Шкільне приладдя з Данії вартістю майже 20 тисяч євро передали волонтери 4 школам Тернопільщини. Парти і столи, які теж нам подарували, ми зможемо використати для облаштування осередків, саме для інтелектуальних ігор дітей початкової і середньої школи. 25 дітей віком від 3 до 15 років взяли участь у спортивних канікулах в Тернополі. Я набив на нозі 90 раз. Це вже мій рекорд був. У всіх 5 округах на Тернопільщині 100% члени Центральної виборчої комісії опрацювали електронні протоколи, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Це 163-й округ із центром у Тернополі, 164-й із центром у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й в Теребовлі і 167-й із центром в Чорткові. Результати голосування за кандидатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, переміг кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. За нього проголосували понад 29% виборців. Всього на цьому окрузі проголосували 80 204 особи. Андрій Богданець народився на Рівненщині, йому 36 років, має вищу освіту. Заступник генерального директора Тернопільської птахофабрики, безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий від партії «Слуга народу». На другому місці у цьому окрузі Максим Черкашин від «Голосу» і на третьому Степан Барна від Європейської солідарності. У 164-му окрузі із центром у Збаражі теж опрацювали 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадського об'єднання «Автомайдан» Ігоря Васильєва, йому 39 років. Безпартійний, проживає в Тернополі, на вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 072 особи. На другому місці, згідно з результатами голосування, свободівець Михайло Головко, на третьому – представник «Батьківщини» Вадим Боярський. У 165-му окрузі з центром в Зборові обрали засновника товариства «Корпорація Агропродсервіс», члена Аграрної партії України Івана Чайківського. Йому 47 років, проживає в селі Великий Ходачків Козівського району, самовисуванець. За нього проголосували майже 35% виборців. Всього в окрузі проголосували 98 133 особи. На другому місці – Тарас Юрик від Європейської солідарності і на третьому – Володимир Кисілевич від «Слуги народу». У 166-му із центром в Теребовлі переміг самовисуванець Микола Люшняк. За нього свої голоси віддали майже 31% виборців. Йому 45 років, має вищу освіту, безпартійний, проживає у селі Петриків Тернопільського району. На другому місці у цьому окрузі Ігор Сопель від «Слуги народу» і на третьому самовисуванка Алла Стечишин. Всього проголосували 90 872 особи. І у 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства «Навчально-консалтингова компанія «Профіцентр», безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий партією «Слуга народу». Йому 43 роки, за нього проголосували понад 22% виборців. Усього в окрузі проголосували 76 634 особи. На другому і третьому місцях Володимир Шматько від політичної партії «Сила людей» та Алла Квач від «Голосу» відповідно. У всіх округах Тернопільщини лідирує партія «Слуга народу», повідомили голови цих окружних комісій Юрій Гуман, Євген Шеремет, Іван Синишин, Михайло Пласконь і Віктор Гурин. На 20 годину 30 хвилин в Україні опрацювали майже 98% електронних протоколів, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Попередні результати такі. Більше 5% голосів набрали партія «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Європейська солідарність і партія «Голос». Парламентські вибори 2019 відбулися раніше через те, що 21 квітня президент України Володимир Зеленський розпустив Верховну Раду 8-го скликання. З 1990 року парламентські вибори в Україні відбувалися 7 разів. Про їхню історію колега з UA:Першого Олексій Гомон розповість.
Перші в історії незалежної України вибори до Верховної Ради були позачерговими. 1993-го на Донбасі розпочався страйк шахтарів. Одна з вимог – перевибори радянського парламенту, обраного в 1990-го. Президент Леонід Кравчук призначив голосування на березень 94-го. Найбільше голосів тоді здобула комуністична партія. На другому місці – Народний рух, на третьому – Соціалістична партія. У друге позачергові вибори до парламенту відбулися 2007-го. У квітні президент Віктор Ющенко підписав указ про розпуск Верховної Ради. Причина – у парламенті нема коаліції, тобто не створено більшості, а це принаймні 226 нардепів, яка одностайно голосуватиме за певні законопроєкти. Вибори відбулися 30 вересня, найбільше голосів виборола партія регіонів. На другому місці була «Батьківщина», третє посіла партія «Наша Україна – Народна самооборона». Наступні позачергові вибори до Верховної Ради відбулися в жовтні 2014-го. Призначив їх Петро Порошенко, який став президентом після Революції Гідності. За його словами, вибори були необхідні, щоб оновити склад парламенту. До того ж, уже не існувало коаліції. Найбільше голосів здобув блок Петра Порошенка, на другому місці – Народний фронт, третє посіло – Об'єднання «Самопоміч». До складу Верховної Ради України входять 450 депутатів, які обираються шляхом загального таємного голосування громадян. Половина депутатів обирається в багатомандатному виборчому окрузі за списками від партій, ще половина – за мажоритарною системою. Цього року обирали депутатів за списком із 22 партій. По мажоритарних списках балотувалися 3220 кандидатів у депутати. На Тернопільщині в 5 округах обирали із 68 мажоритарників, повідомила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Згідно із календарем виборів, Центральна виборча комісія має оприлюднити новий склад парламенту не пізніше 5 серпня, до 9 вересня має бути перше засідання парламенту. На півгодини був перекритий рух транспорту через горбатий міст у Тернополі. Там близько 15-ї години трапилася аварія. Вантажівка в'їхала у бордюр, від удару ушкодився паливний бак і пальне вилилося на дорогу, повідомив патрульний поліцейський Владислав Чабан. Десь паливо з дороги змивали працівники пожежно-рятувальної служби області, повідомив речник цієї служби Сергій Данілін. За його словами, витік був незначний. Скільки точно палива потекло на дорогу, пожежники не знають. Це горбатий міст на вулиці Замонастирська. О 15:30 рух транспорту відновили. Це місце, де вантажівка в'їхала у бордюр. На асфальті досі залишились сліди від пального, у повітрі чути запах пального. Вантажівка стоїть за кілька метрів від місця аварії. Паливний бак пошкоджений. Пального в ньому не залишилось, каже водій вантажного автомобіля Анатолій, який відмовився називати своє прізвище. Чоловік розповідає, чому в'їхав у бордюр. Зустрічна машина летіла і або в машину треба було, або в бордюр. Вибрав бордюра. Патрульні поліцейські складають адміністративний протокол на водія вантажівки. Капрал поліції Владислав Чабан розповідає, як ліквідовували витік пального. По місцю пригоди було викликано пожежну бригаду, яка здійснила змив палива з проїжджої частини. Відповідно, направлена служба, яка покращить стан покриття, так як воно є слизьке після витіку палива. Складаються на водія відповідні матеріали за недотримання правил дорожнього руху, відповідно інтервалу, за забруднення проїжджої частини. Відповідно, водій буде притягнутий до адміністративної відповідальності по даному факту. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Гуманітарну допомогу із Данії привезли 4 школам Тернопільщини. Це шкільні парти, крісла, комп'ютери, мультимедійні дошки та інші меблі для класів вартістю майже 20 тисяч євро. Приладдя передають волонтери проєкту «Тернопільщина». Цей проєкт реалізовує благодійний фонд «Збережи Україну, Данія», повідомила менеджер проєкту Тетяна Підгурська. За її словами, першою приладдя отримала тернопільська школа номер 14. Туди передали 12 парт, 6 комп'ютерів і 5 дощок.
Представниця благодійного фонду «Збережи Україну» Данія Тетяна Підгурська розповіла, яку допомогу навчальним закладам зібрала українська діаспора в Данії для 4 шкіл Тернопільщини. Приблизний кошторис ми робили, враховуючи те, що це є велика кількість парт, крісел, мультимедійні дошки, велика кількість комп'ютерів, тобто монітори плюс комп'ютерні блоки. Це є інші дошки, крейдові дошки. Приблизна вартість – це є десь до 20 тисяч євро. Школи постарались своїми силами, силами місцевих бізнесменів проплатити доставку з Данії в Україну. Тобто цим вже, за це вже відповідали школи, вони зібрали ці кошти. Кошти на перевезення товару з Данії, це приблизний кошт був 1600 євро. Директор 14-ї школи Тернополя Оксана Добровольська розповіла, як використовуватимуть отриману допомогу. Комп'ютери, які нам подарували, облаштувати і осучаснити наш комп'ютерний клас саме для дітей початкової школи. Парти і столи, які теж нам подарували, ми зможемо використати для облаштування осередків, саме для інтелектуальних ігор дітей початкової і середньої школи. Керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар розповів, які школи отримують допомогу та яким чином вдалося зібрати шкільне приладдя. Це є Носів, Завалів Підгаєвського району і Дунів Заліщицького району і загальноосвітня школа номер 14 міста Тернополя. Доставка здійснювалася, тобто, десь 3 тижні тому назад. Воно все займалося час розмитнення. В Данії вони переобладнання відбувалося в данських школах. Відповідно, вони це обладнання могли віддати на іншу будь-яку країну, яку вони підтримують. Але завдяки нашій українській діаспорі, а саме Бевер Україн, тобто яка Бевер Україна, допомога Україні, вони зробили це для України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Благодійний фонд «Збережи Україну» Данія діє 5 років. До нього входить близько 300 членів української діаспори в Данії, повідомила Тетяна Підгурська. «25 дітей віком від 3 до 15 років взяли участь у спортивних канікулах в Тернополі. Захід провели на спортивному майданчику, що по вулиці Злуки, 25. Це треті змагання, які організував Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення цього літа. Більше про це далі у сюжеті». О 15-й годині студентка-третєкурсниця Наталя Смик розпочала 10-хвилинну розминку. Загальний комплекс фізичних вправ на розвиток м'язів шиї, рук, ніг, тулуба. Також воно сприяє відновленню дихання, покращення серцево-судинної системи, підвищує розвиток суглобів. Робимо зараз 15 вправ. Є там 3 на шию, 4 на руки, 4 на ноги, стрибки також будуть, випади, вправи на розтягування. Нині в програмі ігри, змагання та спортивні естафети. Сьогоднішні змагання особливі тим, що вони проводяться серед 3 вікових категорій. Дошкільнята, які займаються, граються у рухливі ігри. Також від 6 до 12 років, які змагаються у естафетах. І старші 12 років. У нас хлопці дуже полюбляють футбол, тому ми вирішили організувати їм змагання з елементами футболу. Наталя Олійник займається з дітьми до 6 років. Наша перша гра знайомлення називається «Картопелька». Ми передаємо з рук в руки м'ячик, називаємо ім'я, так ми познайомимося. Друга в нас буде гра, називається «День і ніч». Третя гра в нас буде називатися «У медведя у бору». Дітки, буде в нас ведмедик вибраний, і ми будемо підходити до ведмедика. Медведик буде бігти і доганяти, і ловити. Естафета «Вибивання м'яча». 6 учасників віком 12-14 років роблять 5 підходів. Перемагає той, хто вибиває найбільшу кількість очок. Я набив на нозі 90 раз. Це вже мій рекорд був. Це був мій другий рекорд. Я перший раз набив, був 80 чимось. Неваж для мене втримати було рівновагу. Естафета «Вортекс». Дітей розділили на 2 команди. Вони змагаються у киданні надувного спису в обруч. Я метнула вже 2 рази, 3, і мені попало 6 очків. І це було трошки, спочатку було важко, тепер легко. Треба добре націлитись і чим далі кинути. Я метнув 3 рази в третє коло, і в друге
ще один раз. Треба сіватись, тако наставляти і дивитися на кільце. Ігри «Спортивні канікули» тривали до 16-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. Наступні спортивні ігри в Тернополі пройдуть 30 липня на спортивному майданчику, що по вулиці Купчинського, 1. Вперше спортивні канікули в Тернополі організували у 2017 році, повідомила речниця Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. І команда «Тернопіль-педуніверситет» зіграла в нічию свій другий матч на чемпіонаті Європи з футболу серед студентських команд у столиці Іспанії – Мадриді. Зараз триває груповий етап змагань. Сьогодні наші футболісти грали з командою Інституту технології «Карлсруе» з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1, повідомив головний тренер тернополян Василь Івегеш. Ось фрагмент матчу. Рахунок гравці відкрили у другому таймі. Гол у ворота німецької команди на 59-й хвилині забив Юрій Заставецький. Він реалізував пенальті. Гол тернополянам забив капітан німецької команди Ролф. Тайми матчу тривали по 35 хвилин. Свій перший матч на чемпіонаті Європи тернополяни зіграли зі студентами з Нідерландів і перемогли з рахунком 2-0. Наступний поєдинок у груповому етапі чемпіонату тернополяни зіграють завтра зі студентами з Іспанії. Матч заплановано на 13:00 за київським часом. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івегеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Бажаю мирного вечора кожному із нас і лише хороших новин. Побачимось!